Вчора на Буковині розгортались події майже голівудського фільму. В селі Новий Киселів поліцейські зафіксували перевищення швидкості водієм транспортного засобу BMW, який рухався зі швидкістю 78 км на годину. Патрульні подали керманичу вимогу про зупинку, але чоловік не відреагував та продовжив рух. Правоохоронці влаштували погоню за порушником. Чоловік доїхав до найближчої заправки, вибіг з авто та зачинився в туалеті АЗС. Згодом самостійно вийшов з приміщення. Патрульні виявили, що у 40-річного громадянина присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан сп'яніння водій відмовився. З'ясувало, що водій протягом року вже пристягався до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та був позбавлений права керування. Автівку евакуювали на арешт-майданчик, а на чоловіка складено протокол.